І зійде сонце, наче кругла Пасха, мов писанка розквітне вся земля. Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя. Співаймо, друзі, великоднім колі, і Господа воскресного молі, щоб обновився весною щастя й долі. Наш рідний край, наш дім, Христос воскрес! Я вітаю з цим великим святом всю свою родину, своїх батьків, бабусів, дідусів, своїх двоє рідних сестер і братів і свого любимого братика Павла.